На фестивалі ми другий раз. Дуже благодатна атмосфера, благодатна публіка. Ну і наша українська мова, наша українська колядка – це найкраще, що є в світі. Фестиваль різдвяних піснеспівів відбувається у храмі преподобного Федора Острозького уже в 13-те. Цьогоріч учасниками заходу стали понад 40 хорових колективів та індивідуальних виконавців. Гостей традиційно вітали ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник, заступник міського голови Оксана Ситницька і настоятель храму протоієрей Василь Жуковський. На превеликий жаль, відмирає сільська культура, відмирає наша етнічна культура. І це, ми розуміємо ці речі. Це та культура, на якій формувалася наша українськість, наша українська душа. І якщо б не такі фестивалі, якщо б не було ентузіастів, ми взагалі вже могли б забувати про нашу етнічну культуру. А судячи по тому, як з року в рік збільшується кількість учасників, ми можемо з певністю сказати, що наша українська душа не вмре, не загине. Особливістю цьогорічного фестивалю стала участь 8 колективів з Донецької області, які надіслали запис виступів. Загалом різдвяні колядки та щедрівки виконували безперервно понад 5 годин. Нагадаємо, фестиваль розпочався 13 років тому як невеликий локальний концерт духовної музики за участю острожан і жителів кількох прилеглих сіл. А у 2017 році було встановлено рекорд України з найтривалішого виконання колядок і щедрівок. Наталія Велянник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.